Світогляд, світосприйняття, світовідчуття – синоніми, що характеризують дію людини бачити світ власними очима. Однак нам часто нав'язують це бачення у наказовій формі, особливо дітям. Виникає питання, як чомусь навчити дитину і розвивати її та робити це непримусово? Одна із відповідей – дати їй волю, до прикладу, у руках. Лабораторія досліджень дитячого театру і використання мистецтва в освіті та у спілкуванні з дітьми у Хуському Нижньому селищі проводиться не вперше. Торік тут відбулася лабораторія драматургії. Цього року це так звана лабораторія театральних практик, котра й присвячена роботі через рух, зокрема танець. Бачимо, що ми хочемо працювати з такою великою повагою до дитини саме як вчитель. Не в тому, що ми щось знаємо таке, що дуже-дуже-дуже варто передати дітям так, як знаю я, да? А в тому, що ми вміємо розуміти, мислити, думати разом з дітьми. Власне, на заході представлена вся Україна. Серед учасників театрали, хореографи та викладачі музики, як із заходу, так і сходу, як із північної України, так і з південної сторони. А унікальну методику роботи з дітьми, спілкування з ними через танцювальні рухи, їм презентувала «Біру тебе не відчути» відомий хореограф із Вільнюса, Литва. Є бажання все ж таки для того, в тому, щоб мистецтво було не розвагою, а мистецтво було розвитком і вмінням людини структурувати свою якусь внутрішню таку ідею, яка дуже цінна і яка може бути інструментом для діалогу з іншою людиною, не нав'язуванням, а саме пропозицією. Моя ціль – поділитися опитом з українськими педагогами, хореографами, танцорами, опитом о том, як працювати з маленькими дітьми від нуля до где-то 7 років. Основна мета лабораторії – зацікавити українців спробувати щось нове на шляху до розвитку дитини. Крім того, дану практику цілком можна застосувати і в освіті, починаючи з дитсадку. Тим більше, що вона зарекомендувала себе у різних європейських країнах, а головне, що й дітям це все до вподоби. Я почала останні 3 роки дуже часто чути про те, що використовують театральні практики для дітей віком до 3 років. І я з цим ніколи сама не мала справи, мені самі було цікаво, як це відбувається. Бо я розумію, що це виховання до 3 років, воно якраз і робить особистість. Вважати дитину на рівні з собою, що ми не вище їх, а працювати разом з ними. Бути в команді з ними. Цю ідею, щоб вона розсіялася по Україні, і щоб якісь виникали нові ініціативи. Це не обов'язково робити те ж саме, що і я, але просто щоб люди щось своє, нове придумали от з тим опитом, який ми тут всі набираємо. В этой системе или в этом стиле нету задействовано какого-то конкретного стиля танца. Впродовж тижня проводилися різні майстер-класи і навіть ставилися спектаклі столичного театру «Дах». Учасники у захваті, адже почерпнули для себе багато нового і, що основне, дієвого. Це й презентували на завершення. Я буду це використовувати зі своєю групою Івано-Франківську. Цей опит буде допомагати з вихованням мого сина. Воно 100% вже щось дало для мене, і я думаю, для тих учасників, які приїхали навчатися, це вже якийсь перелом всередині тебе, якщо ти є там педагогом, який викладає для дітей. І є надія, що все-таки ці методики почнуть використовувати як в дошкільних навчальних закладах і до них прислуховуватись. Старт впровадження нових практик роботи з дітьми є і матиме нині започатковане продовження. Принаймні, так обіцяють організатори.